Одне з болючих питань – невчасна виплата заробітних плат. Через маленькі зарплати вже зараз багато держпрацівників, лікарів і вчителів виїхали за кордон. В одній шкіл Мукачівського району звільнилися більшість вчителів, залишилося тільки два педагоги. Ситуація мала б покращитися з початку 2017 року. Однак, як виявляється, не усім українцям мінімалку підвищили. Якщо для працівників робітничих професій ця мінімальна заробітна плата складає 3200, то в співвіднесенні до працівника педагога освітянина уряд прийняв нову структуру мінімальної заробітної плати і мінімальний рівень започаткував не з 3200 з мінімальною, а із посадового окладу 1600 гривень. І до 3200 всі надбавки і виплати вони віднесені до цієї мінімальної заробітної плати. Як почали обрізати в освіті надбавки? Підняли платню, обрізали інше. Вибачте, а хто дозволив у цього? Як почали знімати цілий ряд надбавок по культурних закладах, по закладах клубної системи, школах мистецтв? Ще одна проблема – неодночасне підвищення заробітної плати усім освітянам. Тому що у законі України прописано, що для працівників дошкільних, позашкільних установ підвищення започаткувати з 1 вересня. А для працівників педагогічних загальноосвітніх шкіл це підвищення передбачено з січня місяця. Тобто наші працівники дошкільних, позашкільних і загальноосвітніх стали у нерівних умовах. Тобто підвищення для всіх педагогів має бути одночасно. Однак чи отримають освітяни надбавки і премії? Коли саме, це вже буде залежати від місцевих бюджетів. Чому в останні роки не виділяються кошти на дитяче оздоровлення? Це ще одне питання, яке порушили на нараді. Найближчий час, буквально, ну там, скажімо, за місяць-два, всі оці ця робота по виділенню коштів для закупки путівок, для оздоровлення дітей, для то буде відновлена. І санітарно-курортне лікування буде поновлено. Тому я переконаний на всі 100, що ми зараз над цим будемо дуже плідно працювати. Тож серед першочергових вимог профспілкових організацій збереження та створення нових робочих місць та гідна заробітна плата, збільшення державних інвестицій в освіту, медицину, культуру та інші галузі. Сьогодні підписана угода є міждержавна із профспілками Федерації профспілок України. На основі цієї угоди є розроблена наша регіональна. Вона буде зараз підписана. Зараз допрацьовується спільно із адміністрацією і роботодавцями, і після цього ми її підпишемо. Але, крім того, я собі поставив за мету підписати угоду про співпрацю з містами обласного підпорядкування і районами нашого краю. На нараді, яка відбулася 22 лютого, профспілкові організації ухвалили резолюцію та визначили єдину стратегію роботи на рівні області. Наступне засідання планують провести вже найближчим часом.